Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Допомога армії в описі під відео. Затриманому депутату від забороненої партії опозиційна платформа за життя Віктору Медведчуку змінять запобіжний захід через втечу з-під домашнього арешту. Про це 15 квітня повідомила генеральна прокурорка України Ірина Венедіктова в ефірі телемарафону. Те, що Медведчук втік, означає, що тепер у нього однозначно має змінитися запобіжний захід. І коли тоді були якісь можливості домашнього арешту, знаходили суди. То на сьогодні вже зрозуміло, що тут має бути утримання під вартою. Тому після такого виявлення пана Медвечука він однозначно повинен Бувати тепер під вартою і очікувати на розгляд суду, сказала вона. Венедіктова пояснила, що втеча Медведчука не буде кваліфікуватися додатково. Її використають виключно для заміни запобіжного заходу. Ви пам'ятаєте, що у нас щодо Медведчука є дві справи. У першій справі вже слідство у нас закінчено, причому там дуже гарні статті. Ми на початку травня минулого року надали підозру у державній зраді, і якраз 438-ма – це військовий злочин. Друге провадження. Ми ще розслідуємо. Там ми подивимося, до яких результатів ми дійшли. Додала Венедіктова. Також генпрокурор Ірина Венедіктова не виключає обмін нардепа від ОПЗЖ Віктора Медведчука ще до його засудження в Україні. Зокрема, відповідаючи на запитання, чи має бути вирок перед імовірним його обміном, Венедіктова відповіла: Думаю, навпаки, ми маємо виходити щодо процесуальної очистки. Давайте їсти слона частинами і подивимося, чи захочуть росіяни собі Медведчука. Чи теоретично це можливо, чи захоче Медведчук такий обмін. Теоретично, ми думаємо, що так. Будемо дивитися, як ітиме Оцеси далі дивитися технічну сторону цього процесу, додала вона у той же час. Ще один обвинувачений у державній зраді соратник Кума Путіна тарас Козак на даний час знаходиться в Росії. Журналістам видання бігу інфо вдалося з'ясувати, яке майно залишив по собі в Україні сам козак та його родина. Мама товариша Кума Путіна Віктора Медведчука Тараса Козака має у власності дві квартири в столиці, зокрема в будинку, куди влучила російська ракета. Також мама козака володіє ресторанчиком. Зустріч у Львові та компанією на. Яку записана частина будівлі, де знаходиться ресторан? Також на маму козака записаний будинок та земля в селі Новарія на Львівщині. Земля в селі Ясиниця Замкова. Крім того, мама козака є співвласницею компанії Озеро, яка звела комплекс Наварія Нова. Зокрема, козаку належить двоповерховий маєток в Сокільниках на Львівщині. Зазначається, що в будинку хтось проживає. На цій же вулиці знаходиться ще один дуже схожий маєток. Він належить екс дружині козака Руслані. У самому Львові у власності козака на житлові приміщення ЖК в центрі Львова заселений родиною козаків Там у них три квартири та чотири паркомісця. Зазначається, що брат Тараса Козака Богдан мав справи з братом Медвечука Сергієм. Вони заснували компанію Укрінвест лімітед та експонент. У Богдана є дві квартири та будинок у Львові. І три квартири у Києві. Нагадаємо, що Тарас Козак народний депутат від партії Опозиційна платформа за життя. Тарас Козак наближений до кума Путіна Віктора Медведчука. На козака були зареєстровані телеканали «112 News One» та Зік, які у лютому 2021 року припинили мовлення через Анкції Ради безпеки оборони на цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок і не забувайте перейти на наші сторінки Instagram та Facebook. Посилання в описі до відео почуємося.